Ось така світло-солом'яного кольору, ароматна медовуха із м'ятою. Це справжнє мохіто, без всякої там горілки або чогось без спирту. З бульбашками. Ой, клас! Холодненьке. У літню спеку дуже втамовує смагу. Є таке смага. Справу. У літню спеку дуже класно втамовує спрагу. Та це фанта? Це краще. Оце беремо, я раз покажу. Беремо трошки цукру. Раз. Беремо справжньої м'яти холодної. Декілька листочків. Отак. І робимо отак. Я трохи почавучив м'яту із цукром, але цукор весь не беру, щоб не таке було солодке. І тепер, о, як воно пахне. Наливаю сюди медовушки. Гляньте, що твори. Ой, на що той спрайт, на що той ще якесь всяке лайно. А ось тепер дивіть. Да. Якщо вам цікаво, як зробити таке файне, ароматне, освіжаюче мохіто або медовушку, дивіться зараз кіно. Медовуха – це така штука класна, що якщо у вас залишається трохи меду в банці, навіть іще менше, щоб його не вишкрябувати, а потім не знати, що з цією банкою робити, бо дуже шкода цього меду. Ми беремо, оце ще виливаємо кудись, це корисний медок. А коли вже отак взагалі нічого майже не залишить, тоді наливаю сюди тепленької водички. Розмішую. Таким чином і баночка буде чиста, і мед у нас не пропадає, і не треба туди сунути голову та вилизувати його. Чистенька баночка. Виливаємо сюди цю смачну жижу. Рецепт із серії «У мене на кухні нічого не пропадає». Потім звичайні дріжджі. Зараз я покажу рецепт медовухи на дріжджах, а потім покажу рецепт медовухи без дріжджів на природній заквасці. Я сюди насипаю не більше, ніж пів чайної ложечки сухих дріжджів. Оцього буде досить. Отак, і хай воно розходиться. А зараз, поки воно розходиться, я розкажу, чому саме стільки дріжджів. Воно буде трошки довше бродити, але не буде отого різкого смаку дріжджів і не буде відчуття, що ми п'ємо брашку. На такій кількості дріжджів медовуха буде працювати десь в залежності від температури 4-5 днів і буде становитися така міцніша і більш газована. Якщо ви не хочете робити на дріжджах, треба взяти 3-4 столових ложки ізюму і не мити його, і кинути сюди у медовуху. Поставити у тепле місце, ну ось у таку шапку, щоб було темненько і тепленько. І трохи його поколочувати. Через день-два ті дикі дріжджі, які є на поверхні ізюмчику, вони почнуть працювати і буде те саме. Але це буде трошки довше. Ізюмчик – це що, родзинки? Ізюмчик – це родзинки, так. Ось, у мене вже підготовлена пляшка під медовуху. Тут ціла фабрика. Одну заквасюємо, іншу п'ємо, третя на підході. Отже, можна робити, зараз я розкажу, як. Звісно, що водичку я беру фільтровану, саму смачну. Можна стільки, можна отак трохи більше водички додати. Тепер я поки так щільно закручую і починаю колихати. Таким чином я насичую оцю всю бурду киснем, для того, щоб дріжджі гарно стартували і почали розмножуватись. У цьому і ця фігля, що я додав лише трошечки дріжджів, а вони потім самі будуть розмножуватися і вже буде гарний смак. Ось, поколихав, потім ставлю, ну, куди там, в шафу, розкрив кришечку, щоб воно отак дихало, і все. В теплому, темному місці, і кожного дня я буду колихати. Три пляшки на тиждень,
по черзі ставимо, і отут 2,5 літри можна пити, пити і пити. Ось так, замість квасу. Якщо вже медовуха готова, ставлю її в холодильник, тоді вона перестає перекисати. Холодненька, і всі, хто хоче, беруть так. І п'ють. Дуже швидкий рецепт, дуже легко, не треба мити банки. Бачите, оце все залишає після меду, як його виберти. А я його розігріваю, він весь стікає, вимив, поставив, медовушка готова. Отакий файний швидкий рецепт, 5-хвилинка. Як ви любите всі рецепти 5-хвилинки, тільки прийшов і вже готово. Друзі, якщо вам сподобалося кіно, ставте такі великі-великі вподобайки, підписуйте на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.